Ця смага – це реакція шкіри на ультрафіолетове випромінювання, яке починається із запалення, розповідає лікар. Саме під впливом сонячного світла в людському організмі утворюється вітамін D, необхідний для росту і розвитку кісток. Він допомагає боротися зі зростанням ракових клітин та позитивно впливає на серце і нервову систему. Сонечко створює хороший настрій, а в розумній кількості ще й позитивно впливає на шкіру. В результаті сонячних променів наша шкіра, по-перше, вирівнюється, тому що це такий собі природній пілінг, так? Я думаю, це слово вже на слуху, вже занадто давно ми всі говоримо про пілінги. Отже, вирівнення шкіри, по-перше, по рельєфу, по-друге, по забарвленню, а по-друге, пори трошечки зменшуються в процесі засмаги, що часто теж є позитивним. І якщо ми говоримо про шкіру з запаленнями, то треба сказати, що ці запалення зменшуються. Однак тривалий вплив сонця може несприятливо вплинути на ваше здоров'я. Мова йде не лише про сонячні опіки чи сонячний удар, а й про наслідки, які з'являються з часом. Вплив сонця може викликати серйозні захворювання через багато років. Це ми зараз про позитив, але ви розумієте, що сонце стимулює, і воно стимулює абсолютно все. Воно стимулює роботу і потових залоз, і сальних залоз, і, власне, поділ клітин. І ми говоримо про поділ абсолютно всіх клітин шкіри. І тому, на превеликий жаль, сонце стимулює не тільки позитивні речі, а й негативні. І ми говоримо про те, що ми повинні бути обережні з ним, тому що сонечко може простимулювати різні онкологічні захворювання шкіри. Отже, правильна та безпечна засмага є корисною для людського організму. Однак шкіру обов'язково потрібно захищати, дотримуючись під час літнього відпочинку кількох простих правил. Де б ми не знаходилися, ми категорично не засмагаємо з 12 до 4. Ми просто не знаходимося під відкритим сонцем в цей період часу. Особливо, якщо це десь на півдні, ми десь на курортах і так далі, біля моря. Однозначно треба йти в тінь, однозначно лише сонцезахисним кремом і так далі. Більше того, зараз є навіть спеціальні костюми, які можна вдягати, коли ви йдете плавати. В особливо фоточутливих людей можна вдягнути такі плавальні костюми, які от прям повністю вкривають тіло і ви абсолютно убезпечені. Обов'язково користуватися сонцезахисним кремом. Пам'ятайте про те, що будь-який, навіть найсильніший сонцезахисний крем діє не довше, ніж 2 години. Є категорії людей, яким засмагати заборонено. Зокрема, це стосується людей похилого віку, маленьких дітей, гіпертоніків, алергіків та вагітних. Також у зоні ризику люди зі світлою шкірою та з великою кількістю родимок на тілі. Є така проблема, називається фотоалергія, тобто це алергія на сонце. Це однозначно люди, в яких завжди є реакція на сонце. Завжди. Вони без сонцезахисного крему практично навіть по вулиці не особливо можуть пересуватися. Ну і безсумнівно, це будь-які онкологічні захворювання. Будь-які. Крім того, є ряд захворювань дерматологічних, які теж передбачають фоточутливість, посилену, підвищену фоточутливість. Про це завжди пояснюється лікарями, і ті люди знають, що вони під сонцем не можуть засмагати, тому що ультрафіолетове випромінювання тільки погіршує перебіг їхнього захворювання. Про те, чи знають мукачівці про вплив сонячних променів та ультрафіолету на шкіру, а також чи засмагали вони цього літа, ми сьогодні з'ясували. Треба засмагати тільки в години, коли це непекуче сонце, тобто з 12 до 3 години це дуже небезпечно для людини. І уникати сонця, і для засмаги крем використовувати. В принципі, і прикриватися кепкою чи шапочкою. Я думаю, що добре, бо все одно йде вигрівання тіла. В чомусь є лише користь, то якщо всі засмагають. Я не хімік, але я знаю, що там відбуваються якісь процеси, які дуже шкодять шкірі. Тому засмагати треба до середини травня. Потім ховатися від сонця. Помазатися кремом від сонця і можна засмагати, щоб не згоріти. Як ви думаєте, засмага для шкіри це добре чи все-таки? Ні, це не добре. Недобре, тому що то може бути рак. Не дуже можна засмагати. Треба у міру засмагати. Трошки засмагати і потім відпочивати. На обід не можна засмагати. То є зле. Отже, розумна кількість сонячного світла корисна для здоров'я людини. Але зловживати сонячними ваннами не варто. Інтенсивна темна засмага – не ознака здоров'я, а прояв захисту шкіри від згубних ультрафіолетових променів.